Як розробити власний сайт або створити комп'ютерну програму? Про це знають учасники турніру з інформаційних технологій Smart IT. Він відбувся у Комунарському центрі молоді та школярів. Участь у турнірі взяли більше 80 учнів з 15 шкіл району. Змагались у декількох номінаціях. Діти демонстрували власні знання з комп'ютерних технологій, а також взяли участь у мобільному квесті. За роботою юних розумників спостерігала Анна Крамаренко. За цим столом учасники онлайн-вікторини змагаються в інтелектуальних поєдинках зі своїми однолітками. Школярі за допомогою власних смартфонів відповідають на питання в галузі інформаційних технологій. Все відбувається в онлайн-режимі. Перше місце у вікторині виборола Катерина Паничук. А ще під час турніру дівчина самостійно розробила дизайн сайту. Каже, це її найулюбленіше заняття. У такий спосіб демонструє свою креативність. Це одностраничний сайт, який ви можете, він широкий, ви можете спускатися вниз і дивитися на нього. Він дуже гарний і він дуже впливає на продажі продуктів. І я думаю, що це буде якийсь продукт, який ми будемо рекламувати. Згодом школярі демонструють вже практичні знання, показують, як опанували IT-технології. Создаю облачний тег, зв'язаний з смарт-улями. Smart Ulli – это умные ульи, разработанные украинскими учеными. Облачные теги – это как сам рисунок или изображение, на котором знаходяться слова, зв'язані з цією темою. В свою чергу організатори турніру розповідають, окрім конкурсної складової, змагання містять ще й профорієнтаційну. Можливо, в майбутньому професія, яку оберуть діти, буде пов'язана з IT-технологіями. Безусловно, це рівень володіння програмами, це рівень професіональної орієнтації, бажання бути програмістом в майбутньому. Тому що ринок потребує програмістів 20-21 рік, але вони повинні вже вміти працювати. Це найголовніша така проблема на ринку IT-технологій. От тому, чим раніше діти починають стартувати в цій сфері, тим краще для них. Дівчата та хлопці позмагалися і у віртуальному збиранні комп'ютера. На виконання найскладніших завдань в учасників турніру було лише 2,5 години. Переможці інтелектуальних поєдинків отримали дипломи. Анна Крамаренко, Андрій Сергієв, телеканал Z. І продовжувати тему будемо у студії. Я рада вітати мою гостю Олену Старікову, керівницю Малої академії управління бізнесом Комунарського районного центру молоді та школярів. Вітаю вас, пані Олено. Добрий вечір. Долучитись до нашої розмови можуть і глядачі. Для цього достатньо зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані. Також пишіть нам у Фейсбуці на офіційній сторінці телеканалу Z. Отже, хто брав участь у цьому турнірі? Я бачу, що це школярі, але, напевно, вони мають якусь підготовку, тому що не кожен школяр може брати участь у таких конкурсах. Участь приймали 83 ученика Комунарського району, 15 шкіл іменно Комунарського району, а також всі воспитанники Малої академії управління бізнесу школи інформатики. Звісно, це кращі діти, які мають определенний досвід роботи в подобних конкурсах, ну, які знают эти программы. По номинациям. Номинация «Джуниор» – более простые задания, номинация «Мидл» – более серьезные задания, и «Сеньоры» – там создавали сайты. Как вы оцениваете уровень цьогорічних учасників? Наскільки він високий? Намного вище, ніж в прошлом году. Звісно, ми готуємо завдання повищеного рівня, і діти достатньо добре справилися з цими завданнями. В цілому рівень вище, по сравнению з прошлым годом. А скільки вже років проводиться цей конкурс? Іменно формат турніру ми проводимо второй раз. А всього це вже восьмое таке мероприятие. Раніше у нас були конкурси інформаційних технологій, тільки ми їх проводили серед міжшкільних учебних заведений міста Запорожжя. В цьому году, оскільки нас перепочинили під департамент нас перепочинив по територіальному відділу освіти, ми проводимо іменно в Комунарському районі, де ми розташовані. А чи буде можливо проведення таких конкурсів з запорізького рівня, всеміського масштабу? Пожалуйста, можна зробити і так, але це приймається на рівні руководства, воно у нас прогресивно. Яка взагалі мета такого конкурсу, от, навіщо вони проводяться і що вони дають учням? В первую очередь, конечно, это профессиональная ориентация детей в сфере информационных технологий. Потому что, как я уже сказала, рынок сферы IT, он требует молодых людей, 19, 20, 21 год, но они уже подготовленных людей. Для того, что 30 лет, 35 – это уже старик. Вот. Поэтому дети должны стартовать намного раньше. И зная наших детей, выпускников нашей академии, я знаю, что они стартуют благодаря таким конкурсам, в том числе, благодаря обучению, они стартуют раньше в своей
профессиональной деятельности. Это самая главная цель – профессиональная ориентация. Ми знаємо, що зараз ринок IT-технологій, він дуже популярний, дуже популярні ці професії, які пов'язані з IT. Чи популярні ці професії, власне, серед запорізьких дітей, власне, вихованців вашої малої академії? Ті діти, які к нам приходять, звісно, у нас 100% мотивовані. Діти мотивовані. Чи багато їх приходить до вас, власне, на ці спеціальності? Іменно в сферу інформаційних технологій. Ну, у нас більше 150 дітей займаються в школі інформатики. Так що от пока в Коммунарском районе такой объем рынка. Но я должна заметить, что мы не даем широкой рекламы. Вот, потому что главный признак на рынке именно образовательных услуг школьников – это территория. Доезжать. У нас есть дети из города. У нас 15 детей учатся из города, из других, из гимназий. Из Павлокичкаса приезжает. Даже есть ученик из Новоалександровской школы приезжает. Вот. Ну, основная масса – это, конечно, Коммунарский район. Чи є, можливо, у вас діти навчаються, займаються, які вже проявили себе на всеукраїнському, можливо, рівні? От якісь аналогічні конкурси проводилися на рівні України? В цьому році всеукраїнський конкурс «Ітланет», наші діти зайняли 5-е місце в розробці сайту. Сайт «Малої академії maup.zp.com». 5-е місце в цьому році. Це високий результат, на вашу думку? Звісно, всеукраїнський конкурс. Це ж йдуть професіональні ліцеї, професіональні спеціалізовані учебні заведення всієї України. Тому, вважаю, мала академія достатньо достойно виступає в цьому рівні. Як можна стати учнем малої академії? Поступити в підготовчі групи, 5-6 класи. Вони у нас, кілька груп підготовчих. Там ми розкриваємо креатив і даємо программы, связанные с цифровыми технологиями. А далее переходить можно в основную школу. Это двухгодичная программа. Они учатся информатика плюс английский в сфере IT. После этого, сдав квалификационный экзамен, можно перейти на высший уровень. Это веб-программирование. Это те программы HTML, CSS, JavaScript и PHP. Сколько всего років это навчання триває? Это 5 лет. 5 лет. Ну, опять же, можно попасть на подготовительное отделение, можно попасть на основную программу и можно попасть на высший уровень, зная базовые, пройдя базовый уровень. У нас есть запитание на Фейсбуке, глядачів. Сколько должен заниматься ребенок, чтобы потом принять участие в таком конкурсе? Минимум 2 года. Минимум 2 года. Це для того, щоб брати участь у начальному цьому рівні, так? Так, так, так. Ну, щоб потрапити в секцію джуніор, потрібно вчитися 2 роки. На першому році він просто не освоїть тих програм, які були заложені тут в турнірі на джуніорі. А щоб потрапити до сеньор, старший, так, рівень цей? Старший – це випрограмування. Це вже 3-4 рік, якщо почати з базового рівня, в залежності від віку. Если начинать с 5 класса, 5-6 класс, то, естественно, до высшего уровня это нужно учиться 4 года. Вот. Ну, а так это достаточно, понимаете, здесь формат сжатого времени. Очень насыщенное интеллектуальное такое подготовленное задание. То есть, если ты не знаешь, то ты не решишь. Це був конкурс знання IT, IT-технології. Чи, можливо, ви проводите ще якісь подібні інші конкурси з інших дисциплін? Ми проводимо формат, оскільки ми працюємо в системі Малої академії наук, ми проводимо такі інтелектуальні мероприятия, як круглі столи. Поскольку соучредителями этого турнира у нас есть и наш очень надежный партнер уже многие года, это экономический факультет Национального университета, вот, то есть научная деятельность у нас это тоже является нашим как красным стержнем. Поэтому целый цикл таких вот круглых столов интеллектуальных, у нас как совместный проект «Зеленая экономика», вот мы ведем, вот это трудно назвать турниром, змаганием, это интеллектуальное мероприятие, которое дает очень серьезный воспитательный эффект, очень серьезный. Вот. Поэтому турнир, ну, это не совсем спортивный, это интеллектуальный турнир, это интеллектуальное змагание такое. Влітку йдете на канікули, чи будуть якісь заходи для підлітків? Є літня школа МАН. Летняя школа Малой академии наук. Что она предбачает? Предбачает, ну, это наши подготовительные группы и те, которые у нас учились в первый год, они летом выполняют проекты. Они создают свой собственный маленький проект и в том защищают на английском языке.
Ну, вот такие проектная деятельность. Также мы ходим на экскурсии, знакомимся с вузами, знакомимся с кафедрами. Обычно это Запорожский национальный технический университет, это Запорожский национальный университет, ходим в музеи университета и проводим такие же турниры. В этом турнире были несколько таких очень интересных новшеств. Как вот сказали в сюжете, мобильный квест, новый формат, как используется в Европе. То есть задания получают на мобильный телефон, на смартфон. Нужно найти предмет. Сейчас они искали материнские платы. Надо сфотографироваться, сделать селфи с этой материнской платой, им только после этого отослать, и после этого получаете вы следующий вопрос. Это был мобильный квест, и таких несколько заданий. Также у нас была онлайн-викторина на сайте Kahoot, тоже вы видели в сюжете, когда можно увидеть свой результат сразу же. Задания были подготовлены по интернету вещей. Онлайн-викторина, она тоже хорошо используется, она очень, очень популярна среди наших детей в учебном процессе. Вот. И также было новшество, мы на скорость собирали виртуальная сборка компьютера. Абсолютный рекорд, 3 минуты 50 секунд, Борисенко Андрей. Є ще запитання на Фейсбуці глядачів. Як заінтересувати ребенка IT-технологіями, щоб він добився успіху в сфері інформаційних технологій? Как правило, мы просто знакомим с нашими выпускниками. Чи можно взагалі зацікавити дитину чимось, якщо їй це не цікаво, наприклад, цікаво батькам? Ми знаємо, що в IT-сфері заробляють чималі гроші, це доволі прибуткова справа. От як можна нею зацікавити? Знаете, дело в том, что сейчас сфера IT, она расширяется по направлениям. Это не просто уже чистый программист или там чистый SEO-оптимизатор. Или... Нет, сейчас идут маркетологи. То есть бизнес, пожалуйста, в сети можно заниматься. Очень хорошо представлено все художественное дизайнерское направление. Поэтому даже если ребенок имеет художественные склонности, то это дорога сюда. Это просто инструмент. То, чему мы учим, это просто инструмент. Конечно, можно зацикавить, но обычно, говорю, мы приводим примеры наших выпускников, кем они стали. И кем они стали? Чи є такі яскраві приклади? Есть. Состоятельные, счастливые, самодостаточные люди. Мне очень приятно с ними общаться. Я черпаю от них энергию. І ще є запитання, це продовження того запитання, яке було перед цим, що для цього потрібно? До речі, чи платне навчання у вашій академії? У нас благотворительний взнос, поскольку ми государственне учебне заведення, вот, поэтому поняття благотворительності, нельзя сказати, що це платно. Вот, це благотворительні взноси. Вот, ми без родительських денег ми навряд ли зможемо прожити. Ще є запитання. Какое количество ваших учеников применяют знания на практике? Может, уже начали работать в этой сфере? Чи можна починати працювати уже у віці школяра? Конечно. И у меня достаточно много таких примеров. И я весьма рекомендую детям, начиная со школьной скамьи, выполнять какие-то простые задания. Есть биржа заказов, то есть они умеют делать презентации. Это тоже можно уже хотя бы попробовать себя в этой сфере. Есть у меня масса таких примеров детей, которые уже в школьном возрасте начинали зарабатывать. И, кстати, сейчас они достаточно серьезные, состоятельные люди. А чи допомагає мала академія наук стати от, власне, професіоналом? Ну, это мышление, то есть мы растим интеллект, это мышление, это определенная структура мышления. Вот. Очень важно начинать развивать в себе креативность, очень важно расти интеллектуально. Это действительно малая академия, это наука, это интеллект. Для інтелект нації. Ми знаємо, що IT-технології, вони постійно крокують вперед, тобто змінюються. Чи встигають ваші викладачі за цими змінами технологій? Ми вчимося постійно. Ми всі вчимося постійно. Без цього ніяк. Чи багато у вас викладачів зараз? Нет, именно в академии у нас совсем немного викладачів, но тем не менее это костяк, сформировавшийся за годы. Вот, те люди, которые очень любят свою работу, и те люди, которые постоянно идут вперед. Вот, мы учимся постоянно. Я в этом году тоже училась, еще один раз закончила курс английского языка и так далее, так что постоянно. Після завершення, що отримує учень? Це якийсь диплом, якась довідка, що саме? Да. В соответствии с законом про позашкільну освіту, діти у нас дають екзамен кваліфікаційний після першого рівня. Це документ, свідчення про позашкільну освіту. Також вони отримують документ, ті діти, які хочуть здати, ми так називаємо внешній екзамен по договору з Національним технічним університетом, от уже 18 років. Ті діти, які здають внешній екзамен, обычно это только представители вуза.
принимают этот экзамен, получают документ о дополнительном образовании. И вот там стоит гербовая печать нашего технического университета. Поверьте мне, это весьма-весьма конкурентоспособный документ. Это лучшие из лучших детей. В том году это сдало 14 детей. Эти документы вручает проректор обычно. Ректор не получалось, а вот проректор обычно там в машинке. Такое вручение происходит. Ну, это качество. Это действительно качество, проверенное временем. Чи мають привілеї ці учні при вступі до вишів? При поступлении в Запорожский национальный технический университет они имеют право преимущества при равных баллах. Угу. Ще є запитання на Фейсбуці. Сейчас работа в сфере IT считается высокооплачиваемой и престижной. Как думаете, как долго это продлится? Ведь раньше популярными были менеджеры и юристы, сейчас их много. В IT тоже может стать больше и больше специалистов, и их труд может обесцениться. Стоит ли младшего школьника отдавать на компьютерные курсы? Конечно, чем раньше, тем лучше. Эта сфера развивается, и рынок развивается, и это будет только улучшение и расширение этой сферы. Идет полная цифровизация, тем более наше правительство приняло уже цифровая экономика, это только вперед. Чем раньше дети начинают понимать и уметь пользоваться инструментом, тем лучше. А как вы считаете, за какого віку можно проводить дитину? На занятия? Так, власне, знайомити з комп'ютером і знайомити з його можливостями. Ну, наверное, первые, вторые классы. Первый, второй, третий класс. Есть такие развивающие технологии. Я знаю, что сейчас уже и дошколята хорошо используют компьютер. Это просто инструмент, понимаете? Mm-hmm. Это просто инструмент. Мы можем говорить о негативных влияниях компьютера, как об этом очень популярно говорили. Конечно, следует регулировать деятельность с компьютером, но на самом деле это, я считаю, что первый, второй, третий классы. Есть определенные санитарные нормы. По возрастам, сколько времени можно проводить за комп'ютером. Дякую вам, пані Олена, за цікаву розмову, успіхів вам і до побачення. Не варто перемикати канал, адже ми ще зустрінемось. За кілька хвилин у цій студії я буду зустрічати Вікторію Верес, з якою ми поговоримо про фестиваль іспанського кіно, який незабаром відбудеться у Запоріжжі. Дочекайтесь.